Сьогодні частина Луцька буде без води. Комунальники замінюватимуть запірну арматуру на центральному водогоні Дубнівської насосної станції. Це один із підготовчих етапів водогону до його масштабного ремонту у рамках програми співпраці з Європейським інвестиційним банком. У зв'язку з цим від ранку і до завершення робіт, а це орієнтовно до 19:00, водопостачання не буде у правобережній частині Луцька. Зокрема, це центральна частина міста, Старе місто, вулиця Дубнівська та прилеглі, а також завокзальні район, 33-й, 40-й, 40-й А, 55-й мікрорайони, окрім того, район Теремно, Вишкова і ще вулиця Рівненська та прилеглі. Однак у зв'язку із повітряною тривогою терміни ремонту можуть змінитися.